Добрый день, слава Иисусу Христу. Я дякую вам, що знайшли пару минут для того, щоб побесідувати, бо дати мало більше інформації для русинів, не Подкарпаття і світу. В першу чергу, чим же і як же є тепер досить відомий Бут, який фактично почав його прощений, бо создавати Іван Петровці. І я розумів, що по його смерті то діло сокотили, перебрали від нього і, слава Богу, помаленьки воно существує далі. Що можете на даний момент, на даний час розказати про життя цього Бута? Ну, на даний час я навіть можу не розказати, а стверджувати, що мені чудом вдалося врятувати цей магазин. Тому що тут мала бути і годинникова майстерня, не знаю, що мало бути, але я власника будинку переконав, що все-таки книгу для студента в Ужгороді треба. Ви прекрасно знаєте, що в комуністичний період люди билися за великими виданнями багатотомників російської, української, світової, західної літератури і так далі. Але сьогодні, так як інтернет-ресурс, він перемагає, і студент, власне кажучи, цей магазин живе і заради студентів, тому що у мене книгу тут можна із приватних бібліотек купити в 3 рази дешевше, ніж є в інших магазинах. З іншого боку, я Івана дуже давно знав, вже більше як 30 років, ми з ним дружили. Я дуже Івана високо цінував його інтелектуальний рівень, тому що він знав прекрасно французьку мову, угорську мову, робив багато перекладів, написав дуже багато віршів українською мовою, написав багато пісень для нашого знаменитого співака Івана Поповича. Одним словом, я вам скажу так, не принижуючи нікого серед письменників Закарпаття, Іван, по суті, був лідером як інтелектуал. І це правда. Ну, але з другого боку, як і кожна творча особа, Іван був досить така інтелектуальна особистість, така особлива, мав досить різкий характер, міг погодитися, міг не погодитися. Це притаманно творчим людям, і тут нічого дивуватися. Він мав дуже широке коло на теренах області знайомих, книголюбів і так далі. Він знав, де у кого які бібліотеки. І що стосувалося старих книжок, то він мене завжди там раз у тиждень чи раз у 10 днів запрошував, щоб я робив тому так звану експертизу. Тому що я книги дуже добре знаю, від рукописних книг 14 століття і до сучасних. І ми з ним робили підбір. Деякі книги ми навіть переглядали в білих рукавицях, тому що ви знаєте, між сторінками книга, яка має 300-400 років, може бути мікроба чуми. І це правда, це добре знають архівісти. І таким чином він мене збагачував в якійсь мірі, бо я теж люблю літературу, а я його збагачував знаннями світової культури і світового образотворчого мистецтва. Я йому багато книг своїх приносив, багато книг він віднаходив. Тобто ми постійно, як би казати, магазин рухався і він діяв. Але, чесно кажучи, щоб жити за цей магазин, Іванові це давалося дуже тяжко, дуже тяжко. І він дуже жалів студентів, які приходили і купували ці книжки майже за безцінь. Уявіть собі, був такий випадок, уже коли я після того, як Іван пішов із життя, у мене був такий один випадок, що з приватної бібліотеки дітвора, тобто там, я не знаю, сини і внуки взагалі цим не цікавилися, приносять мені прижиттєві видання Франка. Тобто не понесли в макулатуру, а принесли сюди. По суті, якщо чесно признатися, це єдиний магазинчик невеличкий в Ужгороді, який іще якось живріє завдяки приватним бібліотекам старших людей, яким треба гроші на ліки і таке інше, тому що пенсії маленькі, ліки дорогі, і вони приносять, що є. Ну, звичайно, я все не беру, бо якщо б я все брав, то за тиждень тут би не було де розвернутися. Я не кажу їм, що це треба нести в макулатуру, але кажу, коли вам за гарну книжку, за таку дають 2 карбованці за вагу макулатури, розумієте, я не буду говорити про сучасну мораль, я просто говорю, що це така доба. Реальність. Да, реальність. Тому я час від часу, до мене люди приходять, особливо похилого віку, і постійно мені пропонують, чи можу я взяти на реалізацію від них
книги. Звичайно, я мушу робити перебір, бо вже дещо орієнтуюся, хто може щось купити або не купити. Ну і от таким чином існуємо, чи поки що до цих пір. Я розумів, що сохранити і далі держати цей магазин, то є нелегкий труд, за що вам честь і хвала, бо фактично, де наш русин може ще почерпнути ту інтелектуальність, ту нашу русинську інтелектуальність, яка се сохранила в наших книжках. Чи могли б сте повісти, яка сама старша книжка, той, що є у вас тепер на даний час? На даний період вже немає. Я вам скажу, приходять сюди чехи, словаки, угорці. Тут маю розділ, де є угорська література до Другої світової війни, до Першої світової війни. В основному, я вам скажу, так, це правда. Приходять старші люди, інтелектуали. Багато приходить із-за кордону, бо шукають, а де щось можна знайти про історію Закарпаття. До Першої світової війни, до Другої світової війни, чеський період, угорський період, доба радянщини і так далі. Потім є багато таких військових, що мають прекрасну військову літературу про наших маршалів і так далі, і взагалі про Другу світову війну. Я вам скажу, ті ж самі похилого віку люди купують ці книги, тому що у них ностальгія за тим часом, знаєте, оце така доба. А те, що сьогодні видають, допустим, книги, чудові речі, є поезія русинською мовою, Ситар останнім часом чудові переклади робить, просто чудові переклади робить, і він взагалі Чорій покійний написав 80 книжок, розумієте, ну все, що стосується етнокультури Закарпаття, ця людина все поглинула в себе і все видрукувала в книгах. Так що є у нас люди, які просто фанатично люблять власну історію. Я так порозумів із ваших слов, що іде своєобразний такий цикл. Хтось здає, як кажуть, за копійки, а хтось то купує, бо цінить, знає ціну тої книжки. Ви як фахівець, недавно було 100 років із создання Чехословацької республіки, відмічалося. Які, все своєобразна реклама, книжки. Які з книжок, які є на даний час у вас у продажі, і можете предложити, є про той період? Ну, як вам казати, от кажіть, тут одна людина, науковець, принесла цілу низку книг, причому наукового гатунку, взагалі про чехословацьку добу, де йде дослідження архітектури, мистецтва, етнографії, тобто різні сторони етнокультури у чехословацький період. Ну, ви знаєте, що колись Шандор Петеф відвідав Ужгород і, знаєте, говорять такі примітивні речі, хоча у тому вірші, який він написав про Ужгород, там була сказана свята правда. Справа в тому, що дійсно на той час місто Ужгород, воно лише тільки починало розвиватися. Після Першої світової війни, ви знаєте, Югославія виникла, Чехословаччина і багато інших країн, хоча у Першій світовій війні брало участь майже більше 30 країн. Я вам скажу, що чехословацький період, він багатий тим, що все-таки розробка генеральної забудови Ужгорода, Мукачева і Хуста, був такий знаменитий архітектор Антонін Крупка, завдяки якому, його інтелекту, його таланту як архітектора, була зорганізована центральна частина міста. Чеська влада за 20 років вона зробила дуже багато. Ви знаєте, приведено в порядок річки Уж, було взято у Франції позику 40 мільйонів франків, які, звичайно, війна друга почалася, вони ніколи їх не повернули. Але основна частина міста Ужгорода і таких міст, як Мукачева і Хуста, це завдяки чеському періоду. Я не хочу принижувати історію попередників, бо, як вам, навіть я можу сказати так, що мудрі політики, вони завжди домовляються, диктатори або об'являють війнами, а в першу чергу це страждає простий народ. Тому наша історія Закарпаття, вона є дуже, дуже складна, з політичної точки зору, а з точки зору мистецтва,
Ну, на теренах України немає такого регіону, де б настільки багата була етнокультура, багаті народні звичаї і все, що стосується народу, то я вам скажу, у нас не було серед культур, кажімо, там впливу румунів, угорців, словаків, чехів, поляків чи величезна культура України. Навпаки, йшло велике взаємозбагачення, у нас взаємознищення не було. Про це свідчать замки, дерев'яні храми, кам'яна архітектура і так далі. І так далі. Так що наш край в цьому плані просто є неймовірно багатий. Дякую. Із тих книжок, які тут є на даний час, могли б сте відмітити наших молодих русинських поетів когось? Останнім часом вони мені не приносять. Не приносять. Не знаю чому. Ага. Не знаю чому. Івана Петровці, які були видання всі, вони дуже швидко розкуплені були. Причому розкуплені були гостями із-за кордону. Я думав, що із тих, може повісти, грандів, мощна постать, то Михайло Алмаший, прощений був. Так. Я думаю... Він дуже багато зробив, він зробив дуже багато. Знаєте, я вам скажу так, коли багато говорять про кодифікацію русинського язика, повірте мені, що це дуже складна проблема в якому плані. Де знайти той інститут, який би цим питанням зайнявся, бо одна чи дві людини це зробити не можуть. Я колись дуже часто зустрічався із Олексою Мишаничем, із Василем Німчуком в Академії наук. До речі, вже зараз я знаю, що зібрання народних говорів і діалектів, які збирав Микола Грицак, а він їх зібрав більше як 200 тисяч. Зараз це зібрання є у архівах Академії наук України. І вже кажуть, що перший том цих речей вийшов. Значить, це говорить про те, що всі народні традиції, звичайно, що мало вони складаються із говорів і діалектів. Багато у своїй творчості підкреслив Юрій Чорій. Я думаю, що зараз йде вже переоцінка тих цінностей, що все, що є набуте в народі, бо примітивне народне мистецтво, воно критиці не підлягає, бо це душа народу, а все, що є словесне, музичне, казка, там, я не знаю, все інше таке, це треба все згуртовувати, збирати і показувати світу, що наскільки був багатий цей край. Правильно, я приклонявся перед цими словами, бо дійсно я наблюдаючи за процесами, які проходять у нас у державі, а в частності на Подкарпаттєві, іде своєобразний ренесанс нашої культури, наших традицій. Люди це інтересують. Все говорить про те, що навіть вже в Києві, яким усе вважали, якби, скажімо так, врагом русинів, десь вже починає цінити ту культуру і розуміти, що наша культура була і має намного більшу історію, як, ну, скажімо так, українська. Глибшу, давнішу і так. Це не означає, що ми маємо принижувати якісь культури. Ні, це навпаки повинен бути такий широкомасштабний тандем розуміння, що ми територія України, що ми велика країна в центрі Європи. І все, що ми маємо, все, що створюється тисячами років до нас, це нам треба берегти, розвивати і так далі. Цим самим ми себе стверджуємо, що ми є повноцінна велика нація.